У Золочеві пенсіонер скоїв наїзд на літню жінку. Поліцейські встановлюють обставини. Про це повідомляє кореспондент Золочів.нет з посиланням на поліцію у Львівській області. Дорожньо-транспортна пригода сталася 8 травня о 19:20 на вулиці Львівській у райцентрі. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля Renault Kangoo, 82-річний місцевий житель, скоїв наїзд на літню жінку, також мешканку з Золочева, на рік молодшу за нього, яка переходила проїзну частину у межах пішохідного переходу. Внаслідок наїзду жінка отримала тілесні ушкодження та була доставлена у лікарню. За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачене санкцією статті – обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років, інформує поліція Львівщини. Поліцейські встановлюють обставини події. Будьте обережні на дорогах!